За кухончка ну самовина. Рецепт з інтернета, клінчики, цімет, цукор, по лимоні, яка ми їх задружники спосодлі, легдаш тут как, помаранчу зровно. Донская варгни пискар. Водя, бо не превеч, на 12 литрів мора, как и 2 литра по пол. Добре, 3 реці по пол води, да сулок шекер дамо перпелу. Погадаш по натопло. Пискар мислим. Подаш по цукор не 3 крат по 200 грамов, чим я по промали следик, даш по цукор зровно да си касами цукри. Помішаш мало. Даш на чисто май вогонь, да ти случайно на заврет нажми, погреш приштимать лимоня по помаранче. Даш лимоня по помаранче, нет поречеш хвала, подружники сте лимоня посодлі. Даш нетр мало цимета по филингу, аль по кокарковбай ти найдеш. По клинчку. Тогда чарно. Подаш погано маловеч, да. Бо прей топу сам насмій позаврет. Та це як чакаєш, да се задоси греє лише мало. Спуца за себ, може бо мало мішаш. Пак тож да, ну бо случайно заврил. Все так видиш, кажу, мало міга, по як тик при тимо да завре, попа угаснеш. То є то.